Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня». На Дніпропетровщині створили мережу жінок-лідерок, ініційовану Дніпропетровським центром розвитку місцевого самоврядування та програмою «ЮЛІД» з Європою. В рамках цієї ініціативи організовуються прес-тури до видатних жінок об'єднаних територіальних громад нашої області. Свій вклад в розвиток громади вже показали лідерки Васильівської, Солонянської, Новопокровської та Святовасилівської об'єднаних територіальних громад. Про це ми сьогодні і будемо говорити. Адже метою таких прес-турів є привернення уваги українського суспільства та влади не лише до ролі жінок-лідерок і їхнього внеску, а й до соціальної захищеності. Бо й зараз заробітна плата та пенсія жінок набагато нижча, ніж у чоловіків. Тому за допомогою ЗМІ та громадських організацій ми намагаємося сфокусувати увагу суспільства на його гендерній збалансованості, говорить директор Дніпропетровського центру місцевого самоврядування Олена Тертишна. Програма «ЮЛІД з Європою» в кінці минулого року ініціювала створення регіональної мережі жінок-лідерок децентралізації. І за цією ініціативою така мережа створена на Дніпропетровщині. Ми на базі Центру розвитку місцевого самоврядування зібрали представників усіх 60 об'єднаних територіальних громад і разом з ними прийняли рішення організовувати ті заходи, які б якраз і презентували роль жінки, лідерки, суспільства, об'єднаної територіальної громади, децентралізації. І сьогодні у нас стартував перший прес-тур в рамках цієї ініціативи з такою ж назвою «Жіноче обличчя децентралізації». Такі прес-тури у нас відбудуться ще в 7 районах, де ми покажемо роботу майже 30 об'єднаних територіальних громад якраз з усиллями жінок-лідерок, які ініціюють розвиток освітнього просвіту, підприємництва, медицини, які стають засновниками великих економічних проєктів і рушіями цих проєктів, які щирістю свого серця беруть рішення і створюють дитячі будинки сімейного типу. Жінка, як частина суспільства, на сьогодні є недостатньо визнана суспільством свої ролі. От нещодавно було проведено соціологічне дослідження, яке показало саме недостатню увагу суспільства до ролі жінки в його розвитку. Ну, ось, наприклад, декомунізація. Були перейменовані вулиці. Лише 9% перейменованих вулиць отримали назви видатних жінок українок. 91% – це видатні чоловіки. Разом з тим, беремо увагу той формат, яку роль сьогодні відіграє жінка в розвитку суспільства, і бачимо, що це абсолютно нерівномірна увага. Тому метою наших прес-турів є якраз привернення уваги і українського суспільства, і української влади до не лише ролі жінок-лідерок і їхньому внеску, а й до тієї соціальної захищеності, яка сьогодні формується в суспільстві, бо і заробітна плата, і пенсія жінок порівняно з чоловіками набагато нижча. Програма «ЮЛІД з Європою» якраз і намагається саме таким зверненням уваги засобам масової інформації, громадських організацій, сфокусувати увагу українського суспільства на гендерно збалансованих аспектах його розвитку. Децентралізація на Дніпропетровщині носить жіноче обличчя, але це жіноче обличчя переважної кількості депутатів місцевих рад, якими є жінки, керівників комунальних підприємств, якими в переважній більшості є жінки. Разом з тим, 63 об'єднані громади, які на сьогодні діють, лише 11 жінок очолюють громади. Тому наразі цей прес-тур і ця ініціатива, яку ми робимо постійною, має на меті зміну суспільного розуміння, що керівником на місці має бути тільки чоловік, ефективним керівником може бути і жінка, і ми хочемо показати це під час прес-турів. А 1 березня запрошуємо усіх на наш регіональний форум під цією ж назвою «Жіноче обличчя децентралізації», який пройде у місті Марганці, місто, яке стало об'єднаною територіальною громадою міського значення, міста обласного значення, і якого очолює жінка-мер. Енергії і волі у жінки достатньо. Ми хочемо підняти її статус в українському суспільстві як людини, яка здатна не лише виконувати додаткові функції, а яка і здатна очолювати певні напрямки своєї роботи.
Староста села Васильківки Олена Кінаш розповіла нам про те, як розвивалося село, чого вона змогла досягти разом зі своєю командою за той період часу, коли об'єдналася громада. Село якби занепадало і хотілося по реформі децентралізації те, щоб в нього було краще, все розвивалося і ті ж самі дороги, і так, як у інших сел, ті ж самі проблеми. Немає води, не працює дитячий садочок, школу треба було модернізувати, і тому не було дорог. Ми зробили повний аналіз нашого села з моїми колегами і вирішили, що первоначальне те, що потрібно зробити, це відкрити дитячий садочок, так як черга дітей була до 60 чоловік. На сьогоднішній день ми зробили повний ремонт дитячого садочка, завершений він, чергу ми убрали повністю, 15 років не було води в 4-поверхових будинках, ця проблема теж ми її ліквідували. На сьогоднішній день є проблеми трішечки з водою там, де ну, якби постачання, тому що труби 50 років як поклали, вони приходять в негодність, але ми потихеньку разом з населенням стараємося їх поміняти і устранити там любі неполадки. На сьогоднішній день ця проблема якби ушла. 40% ми освітили вже, освітлення зробили. Я гадаю, що люди побачили покращення, так як децентралізація якби пройшла. На сьогоднішній день у мене працює по гендерній політиці нашої держави. У нас працює основний состав, це жіночий. Це і за бібліотеки жінка, це і директор клубу жінка, це і директор школи жінка, це і завідуюча дитячого садочка жінка. Ну і так у нас, як в жіночому колективі, ми якби працюємо разом. На сьогоднішній день я гадаю, що якби скільки б ми не робили, люди завжди хочуть ще більше. Тому проблем якби багато, але всі вони вирішуються. Велика якби достопримічательність наш будинок культури, який був раніше самий кращий у районі. За ці часи якби перебудови і часи незалежності України він не бачив ремонту. Але на сьогоднішній день в минулому році восени ми розпочали повний капітальний ремонт даху цього будинку культури. У нас працює танцювальний колектив, де ходять 30 чоловік маленьких діточок, які завжди виступають у нас на концертах. Чим привітне якби наше село і вважаю родзинкою нашого села, це наш фестиваль Івана Купала. В цьому році йому буде 10 років. Це започатковано ще до мене. На сьогоднішній день ми вже вийшли якби на міжнародний. Він уже якби всеукраїнський. До нас приїжджають багато колективів, до нас приїжджають багато людей з різних областей, де 7 липня завжди у нас проходить якби цей творчий фестиваль. Започаткували його місцеві жителі. Теж у нас є сім'я Саліженка Раїси Григорівни. Підтримують якби цей фестиваль. Вони творчі люди, і тому так воно пішло якби з такої з гарної сім'ї. Кошти на всі наші якби проекти йде з місцевого бюджету. Обласний бюджет допомагає і допомагає бюджет розвитку нашої держави. Також допомагають місцеві фермери, місцеві підприємці. Я в своїй роботі дуже полягаю на те, що щоб розвивалося село, потрібно що? Людям потрібна робота. Щоб була робота, треба завести багато якихось підприємців, щоб люди йшли з задоволенням на роботу. За мій час, якби я, це саме головне питання, чим більше в нас працює підприємство,
прирост, тим більше у нас достаток у людей. На сьогоднішній день у нас працює завод «Капарол», який зараз розвивається, він розвиває свою територію. У нас працює велика олійниця, де також вони, спочатку у них був один цех, вони почали працювати і зараз налагоджують пілетне виробництво, де я думаю, що ми переведемо школу свою на пілетне опалювання і ці пілети якби будемо в них закупляти. За цей час прийшов у нас чесний підприємець, який буде займатися косметологією. Там вони будуть розвивати жидке мило. На сьогоднішній день вони ще не працюють, налагоджують тільки своє виробництво, але я думаю, що в цьому році вони повністю вже запустяться. Приїхав у нас чесний підприємець, який завіз 150 кіз. Ми дуже на нього полягаємося, те, що він теж місцеві жителі, жителі в нас у ньому працюють, але хочемо розвинути ще, там вони роблять сири, але хочемо більше якби розвинути їх в сироварні, такі, щоб знали і про нашу Васильівську сироварню. На сьогоднішній день у нас багато сільхозвиробників, це наші одноосібники, це наші фермерські господарства, які теж вносять велику частку в розвиток нашого села. І тому по крупицям собираємо наші податки – і з того формуємо наш якби бюджет. Бюджет селищної ради був 300 тисяч, то на сьогоднішній день ми маємо порядком 5 мільйонів, які ми витрачаємо собі на округ. Тому це взяти повністю, якщо повністю бюджет нашої громади. Ми якби вивели форму з моїми колегами з других областей. Повний бюджет всієї громади ділимо на всіх жителів нашої громади. Умножаєш на своїх жителів, от отримуєш свій бюджет. От приблизно цієї формули ми додержуємося. Приблизно нам виділяється якби на мій старостинський округ. Я стараюся подавати в бюджет розвитку те, що можна зробити первоначально на оці кошти. Спочатку, якщо ми брали маленькі об'єкти, це було їх більше. На сьогоднішній день великі об'єкти – це великі вулиці освітлення, це великі там дороги. І тому виходить, що у нас як менше об'єктів, але вони більше коштовні. Тому, якщо люди скажуть, от раніше робилося там більше об'єктів, то сьогодні менше об'єктів, але це більше якісні об'єкти і більше такі міські по грошам. 17-го року, як ми об'єдналися, як я прийшла на посаду, ми зробили статистику. У 18-му році у нас був великий приріст. Уже ті вулиці, які у нас самі дальні були, Шевченко вулиця, вулиця Україна, там в основному були, як ми раніше називали, дачні. Тобто дачники, люди приїжджали, які тільки літом жили. На сьогоднішній день вони вже живуть і взимку, тому що дороги розчищаються якби завдяки нашим фермерам і завдяки селищній раді. Повністю якби проблем з цим немає. Тому добратися до самої віддаленої точки, віддаленої вулиці, не проблематично. І тому люди на машинах проживають, їздять на працю в місто Дніпро, тому що ми 20 кілометрів від Дніпра. Якби так у нас розташування таке гарне. Дуже велике сподівання, так як наш президент дав згоду на аеропорт в нашому Солоному, тож на нашій Солонянській громаді, то дуже велике сподівання, бо це наші землі, це наш розвиток, і ми так вийшло, що я дуже сподіваюся, що це буде, і це не залишиться на словах, а буде на ділі. Тому наш старостинський округ – це дуже великий розвиток получає і в інфраструктурі, і в дорогах, і в підприємстві, і туризм. Тому в мене дуже велике сподівання, і люди вже всі знають, я їм кажу, що будемо жити по-новому.
Так, зараз жінки створюють робочі місця, залучають підприємців до громади та будують власну справу, піклуються про дітей, що втратили батьків, та працюють з реабілітацією жителів громади, розповідає депутат Солонянської селищної ради Раїса Муха. Селище наше входить в об'єднану громаду Солонянську. Згідно децентралізації в кожному населеному пункті є не тільки депутати, є сільські старости, ну і інші громадські організації. В нашому селищі так склалося, що не обрали сільського старосту. Тому нам, двом депутатам по нашому населеному пункту, доводиться все брати ношу цієї громадської роботи на свої плечі. Дороги, освіта, охорона здоров'я, соціальні питання. Багато на депутатах сьогодні замикається питань соціальних, тому що багато стариків, яким надається допомога. Я контролюю соціальних працівників, які з території центру надають послуги престарілим людям, одиноким. Я контролюю їхню роботу. А є люди, які не охоплені соціальними працівниками, тому теж їм треба допомогти, субсидію оформити. Далі пенсійні питання, медичні, тому що сімейні лікарі, ще ця сира якась медична така охорона здоров'я, вона сьогодні ще до нас на село не доходить. І реформа дуже болісно відгукується в чому? В тому, що сімейного лікаря не дочекатися, аптечного пункту немає. В медпункті є медична сестра, яка тільки за рецептом сімейного лікаря надає медичні послуги. Тобто людям багато. Буває, сажу свою машину, везу в лікарню, допомагаю чимось. Що сказати про реформу і децентралізацію? Звичайно, це як для мене, для депутата і жителя цього району, це якийсь ковток свіжого повітря. Тому що ми сьогодні самі розпоряджаємося своїми коштами, самі плануємо, що нам зробити, що нам необхідніше, що на другий якийсь ряд поставити якісь питання і благоустрою, і соціальних питань, і так далі. Дуже болісно пережили, звичайно, ми реформою освіти. Школа в нас була середня, і болісно пережили жителі нашого селища, коли школу перевели в школу 9-річну. Але сьогодні всі зрозуміли, що це було правильний шлях, тому що сьогодні одна дитина місце в школі коштує майже 40 тисяч. Це дуже великі кошти, які витрачає об'єднана громада на навчання і виховання дітей. В дитячому садку, який в нас сьогодні розташований на території нашого села, там одне дитяче місце коштує 45 тисяч. І всі всі кошти витрачає наша громада. Тому ми спільно з депутатським корпусом працюємо над тим, що як здешевити, як зекономити кошти, щоб інші кошти направити на благоустрій, на освітлення вулиць і так далі. Як від матері все походить, мати головна в сім'ї, так і жінка в громаді, тому що жінки набагато працьовитіші за чоловіків. Це по-перше. По-друге, ми завжди в середині проблем життєвих. Чоловіки, вони живуть своїм якимсь життям, вони як добувачі коштів для утримання сімей. А ми, жінки, ми в проблемах. Ми в проблемах сімей, дітей, школи, медичної освіти. Тому на наші плечі це все і лягає. У нас жінки в громаді активісти, я вам скажу. Ніхто не без діла не знаходиться. Всі ми члени якихось комісій, працюємо з комісіями, тому що виносяться всі питання, попередньо розглядаються на комісіях, а потім уже виносяться на сесію ці питання. У нас в Солонянському районі знаходиться тільки один профільний навчальний заклад – це профтехучилище. Ми дуже вдячні, що воно в нас є,
звичайно, проблем воно завдає нам багато своїми питаннями там іншими. А що до опорної школи? Дуже погані дороги. Переїзд із селища Аполлонівки, Надіївки до Солоного і повернення дітей, батьків завжди. Це, ви розумієте, що таке дорога і діти. Тому це по-перше, що... А по-друге, зараз я спілкуюся з дітьми, то дітям дуже подобається навчатися в опорному закладі. Тут, по-перше, шикарну школу нам відремонтували, оснастили інтерактивними дошками, кращі педагогічні кадри сюди підтягнуті. Ну, цікавіше і там, де великий колектив у класі, там, де 3-4 учні, що там можна робити? Там нема конкуренції між учнями, тому діти дуже добре сприйняли перехід до опорної школи. Ну, а до цього й батьки звиклися. Раз дітям добре, і у нас налаштований автобус шкільний, там є працівник, який їх супроводжує, і це дуже, дуже обнадійливо для батьків і для дітей. А зараз надаємо слово сільському голові Святовасилівської сільської ради Віталію Стаценко. Це наша мрія всіх наших жителів нашої громади, щоб на нашій території дійсно була така новітня школа, тому що дійсно час нам говорить про те, що певні зміни повинні відбуватися. І от наша громада одна із перших війшла в процес децентралізації ще в 2015 році. Ми попали, скажімо так, в останній потяг процесу децентралізації перших громад, які попадали в цей перелік. Ми пішли на цей шлях, і ми на сьогоднішній день не жалкуємо. До нашої громади приєдналися 3 сільські ради. На сьогоднішній день це порядка 4300 жителів, які проживають у 19 селах нашої громади. Громада дуже велика, порядка 23 тисяч гектар землі. Протяжність її, мабуть, найбільша в області, порядка 40 кілометрів. Ми бачимо значні зміни, які відбулися тільки за останні 3 роки. І ми не жалкуємо, що ми пішли по цьому шляху, тому що, щоб щось мати, треба щось міняти. І, як говорять, під лежачий камінь вода не тече. Я своїми помічниками, ми пішли по цьому шляху. Як ви бачите, зрушення є, і вони значні зрушення. За цей час, ну, по-перше, значну увагу ми приділили, вирішили на наших засіданнях, сходах жителів, що в першу чергу ми будемо приділяти увагу нашим дітям, нашій рідній школі, а в нас їх 4. У нас Святовасилівська школа є опорним закладом, а ще є 3 школи філії. Ми в першу чергу вирішили вкласти кошти в наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Сьогоднішній наглядний приклад говорить про те, що ми на правильному шляху. За цей час ми отримали з державного бюджету порядка 20 мільйонів коштів на різні проекти, які ми вже реалізували на сьогоднішній день. Порядка 35 мільйонів на сьогоднішній день вкладено вже в нашу опорну школу. Це тільки початок, внутрішні приміщення практично ми завершили ремонтувати. З весни закінчаться роботи по спортивним майданчикам, які також входять в загальний проєкт ремонту, капітального ремонту нашої школи. І тому я думаю, що наша школа буде, ну, зразком не тільки для всього нашого району, для всієї нашої Дніпропетровської області. Крім цього, я хочу сказати, що у нас цікавий і дуже важливий проєкт, який ми реалізували, це проєкт будівництва місцевої пожежної команди. Це приміщення, яке ми збудували за власні кошти, за кошти місцевого бюджету, але велику допомогу нам цьому допомогла наша Дніпропетровська обласна адміністрація. І взагалі всі процеси децентралізації, які відбуваються, це в першу чергу велика вдячність нашому президенту, команді губернатора і нашому обласному депутату Кужману Олегу Миколаївичу, тому що без їхньої підтримки, без їхньої допомоги цих би таких змін би ми не відчули і не побачили. За цей час ми реалізували порядка 20 проєктів. Це і вуличне освітлення. У нас залишилося із 19 сіл, у нас неосвітлених залишилося 3 тільки населених пункти. Всі останні ми вже освітлення провели. Ми провели капітальні ремонти по великим водогонам. Це 4 водогони ми реалізували за ці 3 роки, відремонтували. Ми відремонтували
не одну дорогу капітально. Саме головне, що перший приклад був наглядний в центрі села, де ну, давно вже ніхто ніякі кошти не вкладав, а це не малі кошти, це порядка 1,5-2 мільйона, треба було відремонтувати, щоб зробити ремонт центральної дороги в Святовасилівці. Також ми вклали кошти в будинки культури, ми вклали кошти в дитячий садочок, який ми і утеплили, і газифікували, і провели капітальні ремонти. Ну, я надію, що на цьому ми не зупинимося, і в нас ще багато таких амбітних планів. На сьогоднішній день для нашої громади кадри – це перше питання, яке необхідно реалізувати для нашої громади. Тому що для дитячої установи кадри потрібні, для школи – вкрай необхідні, для амбулаторії також. Навіть працівника з відповідною освітою в сільській раді також ми не можемо знайти такого спеціаліста, тому що їх зараз немає. Ми запрошуємо, ми зараз їм пропонуємо всі умови для проживання. От не так давно, в минулому році, ми все-таки нам допомогли отримати спеціаліста, головного лікаря в нашу амбулаторію сімейної медицини. І він на сьогоднішній день у нас працює. Але ми по якому шляху пішли? Ми все-таки придбали житло для нього, і цим ми його зацікавили. Я думаю, що по такому шляху будемо йти далі, тому що людям треба створювати належні умови, і тоді вони будуть йти до нас. Найближчі плани ми хотіли, зараз питання освіти ми, скажімо так, більш-менш підняли на такий належний рівень. Зараз ми хочемо все-таки приділити належну увагу охороні здоров'я, тому що це вкрай необхідне питання. Там потрібно і провести ремонти, там потрібні спеціалісти. Тобто зараз я вважаю, що це у нас буде основне питання, яке ми будемо вирішувати. Але багато інших питань, які, скажімо так, в нашому перспективному плані розвитку громади і в нашій стратегії розвитку вони прописані, ми, скажімо так, по цьому шляху йдемо. В нашій громаді 22 депутата сільської ради, із них 11 – це жінки. У працівників сільської ради з 27 чоловік 12 – це жінки. У школі, в наших закладах освіти 90% це жінки. В культурі, в охороні здоров'я це більше, ніж 50% жінки. І тому я хочу сказати, що, ну, по-перше, подякувати всім нашим жінкам перед день наступаючих свят, побажати в першу чергу їм витримки, здоров'я, і щоб в них все, всі їхні мрії збувалися. Саме головне, щоб вони розуміли, що їх чоловіки завжди підтримують, ми завжди їх поважаємо, любимо, і все зробимо для того, щоб вони себе комфортно почували. Жіноче обличчя децентралізації Дніпропетровщини багатогранні та об'єднує їх позитивний погляд в майбутнє, готовність брати на себе відповідальність та працювати тут і зараз на благо громади. Нагадаю, це була програма «Тема дня», яку підготували редактор Ольга Шостак та режисер Олександр Сохач. На все добре! Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.